центрі Сміли знаходиться сквер, який іменується сквером воїнів-інтернаціоналістів. Та, як виявилося, документального підтвердження назви цього об'єкту немає. Тож, щоб виправити це та дати офіційну власну назву скверу, відповідно до законодавства, мають бути проведені громадські обговорення. Тож, сміляни, які мають свою думку щодо назви даного пам'ятного місця, просять активно долучатися до цього процесу. Громадське обговорення, тобто міська влада, повинна почути думку жителів міста. Пропозиція від комісії з питань найменування, перейменування вулиць, скверів надала свою пропозицію. Сквер пам'яті назву. Але, звичайно, протягом 2 місяців, відповідно до розпорядження міського голови, відбувається громадське обговорення. Громадське обговорення проводиться шляхом електронних пропозицій. Ну, чому саме шляхом електронних пропозицій? Тому що зараз ми розуміємо, що під час пандемії певних обмежень і з метою уникнення зайвих контактів ми саме приймаємо ці пропозиції. Я хотів би звернутися до всіх мешканців Сміли. Ось я зараз тримаю електронну пошту, вона дуже легко запам'ятається, виконавчий комітет Сміла, радник Укрнет, для того, щоб могли надати свої пропозиції. Ми вдячні всім смілянам, хто так активно веде обговорення в соціальній мережі, але ми розуміємо, соціальна мережа – це висловити свою думку, і вона може втратитися. Це не офіційне джерело. А от саме на цю електронну пошту ми просимо надіслати свої пропозиції. Вже перша пропозиція надійшла від Олександра Слепцовського. Це дати назву Старосміляцький. Якраз ми і цю пропозицію теж опублікували в соціальній мережі, і пішло таке широке обговорення. Тому до 31 травня ми просимо всіх смілян надавати свої пропозиції саме на цю електронну пошту. Достатньо зазначити прізвище, ім'я, по батькові, вашу домашню адресу і 2-3 речення, як ви вважаєте, чи залишити сквер воїнів-інтернаціоналістів, чи ті пропозиції, які вважаєте ви краще, чи ті пропозиції, які будуть надаватися виконавчий комітет. Звичайно, з кожної пропозиції, яка буде надходити, ми будемо вас ознайомлювати. І які будуть результати, якщо буде обмежена кількість пропозицій, які вже є на даний час, хто буде приймати рішення і коли, як він буде? Ну, звичайно, рішення приймається міською владою. Тобто, після того, як буде йти, ми завершимо збір цих пропозицій, 31 травня – це останній термін, коли можна подавати свої пропозиції, потім буде загальне і готується вже відповідне рішення для того, щоб прийматися міською радою, внесення вже реальної назви цього скверу і щоб документально вже зазначався певний, мав назву цей даний сквер. Ну, там, звичайно, ви чули по першим пропозиціям, там і стосовно пам'ятки, хтось пропонує залишити, хтось пропонує перенести, створення алеї пам'яті загалом. Ну, це вже буде по завершенню всіх пропозицій, збору пропозицій.